Бхагавадгіту, як вона є. Ось таку Бхагавадгіту. Бхагавадгіта, як вона є. Ом намо Бхагавате Васудевая. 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 Пропоную почитати сьогодні вірш із 10-ї глави Бхагавад-гіти. Восьмий вірш. А ні, дев'ятий. Дев'ятий. 10-8. Вірш відомий. Ну, надіюся, відомий. Тим, хто практикує, хто читає Бхагавад-гіту. Я прочитаю вірш, якщо хтось захоче потім повторювати. Можна повторювати за мною. Матчіта мадгата прана. Матчіта мадгата прана. Бодхаянтах параспарам. Бодхаянтах параспарам. Катхаянташ чамам нітям. Катхаянташ чамам нітям. Тушьянті чараманті ча. Тушьянті чараманті ча. Матчіта мадгата прана. Матчіта мадгата прана. Бодхаянтах параспарам. Бодхаянтах параспарам. Катхаянташ чамам нітям. Катхаянташ чамам нітям. Тушьянті чараманті ча. Тушьянті чараманті ча. Матчіта мадгата прана. Матчіта мадгата прана. Бодхаянтах параспарам. Бодхаянтах параспарам. Катхаянташ чамам нітям. Катхаянташ чамам нітям. Тушьянті чараманті ча. Тушьянті чараманті ча. Ще так разів 10 вже можна напам'ятати. Почитаємо послівний переклад. Матчіта. Матчіта. Те, чиї мислі повністю поглощені мною. Те, чиї мислі повністю поглощені мною. Ті, чиї думки поглинені мною. На українці. Мадгата пранах. Мадгата прана. Ті, чиї життя посвячене служінню мені. Ті, чиї життя посвячені служінню мені. Бодхаянтага. Бодхаянтага. Ті, хто проповідують. Ті, хто проповідують. Параспарам. Параспарам. Один одному. Один одному. Катхаянтага. Катхаянтага. Обсуждаючи, обговорюючи. Обговорюючи. Ча. Ча. Также. Также. Мам. Мам. Меня. Меня. Нітям. Нітям. Безпрестанно. Безпрестанно. Тушьянті. Тушьянті. Получают удовлетворение. Получают удовлетворение. Отримують задоволення. Отримують задоволення. Ча. Ча. Также. Раманті. Раманті. Испытывають духовне блаженство. Испытывают духовное блаженство. Відчувають духовне блаженство. Ча. Ча. Также. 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 Переклад, літературний переклад тексту. Всі думки моїх чистих відданих поглинені мною, і все їхнє життя присвячене мені. Завжди ділячись один з одним знанням і розмовляючи про мене, вони відчувають велике задоволення і блаженство. Можемо повторити. Всі думки моїх чистих відданих. Всі думки моїх чистих відданих поглинені мною. Поглинені мною. І все їхнє життя. І все їхнє життя присвячене мені. Присвячене мені. Завжди ділячись один з одним. Завжди ділячись один з одним знанням. Знанням. І бесідуючи про мене. І бесідуючи про мене. Вони відчувають. Вони відчувають велике задоволення і блаженство. Велике задоволення і блаженство. Коментар Його Божественної Милості Абхай Шарана Равіндам Бхактівіданте Свамі Шіла Прабхупада. Шіла Прабхупада Кі. Чисті віддані, які описані в цьому вірші,
повністю посвячують себе любовному служінню Господу. Їхні уми повністю зосереджені на лотосних стопах Крішни, і вони говорять тільки на духовні теми. Тут описані відмінні риси чистих відданих. Такі віддані день і ніч прославляють якості і діяння Господа. Їх серця і душі завжди погружені в Крішну. І кажучи про нього, і говорячи про нього з іншими відданими, вони отримують від цього велике задоволення. На початковому етапі відданого служіння джерелом трансцендентного блаженства для них являється саме служіння Господу. А досягнувши духовної зрілості, вони здобувають любов до Бога. На цьому трансцендентному рівні вони насолоджуються смаком вищого блаженства, яке царює в обителі Господа. Господь Чайтання порівнює віддане служіння з насінням, посадженим в серце живої істоти. Нечисленна кількість живих істот скитається по Всесвіту, переходячи з однієї планети на іншу. І лише дуже небагатьом із них випадає удача зустріти на своєму шляху чистого відданого, який посвятить їх в таємниці відданого служіння. Віддане служіння подібне до насіння, яке попадає в серце людини. І якщо така людина постійно слухає і повторяє «Харе Крішна! Харе Крішна! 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 Харе! Харе! Харе Рама! Харе Рама! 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 Харе! Харе!» Якщо людина повторяє таке, то це насіння дає, воно сходить, подібно до того, як проростає насіння дерева, яке поливається водою. Духовний паросток відданого служіння поступово піднімається все вище і вище, і проходячи через оболонки матеріального Всесвіту, досягає сяйва брахмаджьоті в духовному небі. Продовжуючи рости, дерево відданого служіння досягає вищої планети духовного неба, Голоки Вріндавани, вищої обителі Крішни. На Голоці Вріндавані воно знаходить притулок під сінню лотосних стіп Крішни і залишається там назавжди. Так само, як звичайна рослина, паросток відданого служіння починає цвісти і плодоносить, якщо відданий поливає його водою слухання і повторення. Повний опис дерева відданого служіння наводиться в читанні Чайтаньї-чарітамриті Матхья-ліла, 19 глава. Там сказано, що коли паросток відданого служіння знаходить притулок під сінню лотосних стіп Верховного Господа, серце відданого переповнює любов до Бога. Такий відданий ні на мить не може прожити без Господа, як риба не може жити без води. В цьому стані відданий, який стикнувся з Верховною Особою Бога, здобуває всі духовні якості. Дуже багато розповідей і взаємовідносин Верховного Господа і його відданих є в Шримад-Бхагаватам, міститься в Шримад-Бхагаватам. Тому Шримад-Бхагаватам настільки дорогий відданим. Як сказано в самому Бхагаватам, 12 пісні, 13 главі, 18 вірші, Шримад-Бхагаватам Пурана Амалам Ят Вайшнавам Пріям. В цьому писанні нічого не говориться про матеріальну діяльність, економічне процвітання, чуттєві насолоди чи звільнення. Шримад Бхагаватам – це єдиний твір, де в повній мірі описана трансцендентна природа Верховного Господа і його відданих. Тому ті, хто повністю розвинув в собі свідомість Крішни, постійно відчувають насолоду, слухаючи ці трансцендентні розповіді, подібно до того, як юнак і дівчина насолоджуються спілкуванням один з одним. Кінець коментарів щодо Прабхупада Кіїджаї. Ом Агьянатімінандасья Агьянанджана Шалакая Чакшур Мілітам Єнатасмай Ші Гурве Намаха Ші Чайтанья Манопіштам Стапітам Єна Бхутале Сваям Рупах Кадам Ахьям Надаті Сва Падантікам Ванча Калпата Рубєща Кріпа Сингупья Евача Патітанам Паване П'ю Вайшнаве П'ю Наму Намаха Джай Ші Крішна Чайтанья Прабху Нітьянанда Шри Адвайта Гададхара Шивасаді Гоура Бхакта Врінда
Харе Кришна, Харе Кришна, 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 Харе Харе. Харе Рама, Харе Рама, Рама Рама, Харе Харе. Харе Кришна, дорогі відомі. Мене сьогодні попросили, не то, що попросили, сказали, дали наказ по парампорі. І ми сьогодні на Шимадбагаватам ранковому говорили, що наш прогрес залежить від того, наскільки ми готові виконувати те, що, нам кажуть старші віддані. Не так, що ми собі щось там придумуємо, самі, що нам подобається, робимо для Господа. Але коли це добре, але коли ми робимо те, що нам кажуть, то тоді ми привчаємо себе до цієї послушності, якої якраз і чекає від нас Господь. Ну і так, як мені сказали сьогодні, я не відчуваю себе кваліфікованим щось дуже розказувати, тому щоб мої вібрації, які з мене будуть виходити, щоб вони не просто, знаєте, коливали повітря, а щоб вони принесли вам якусь користь, то я прошу вас, дайте мені свої благословення або хоча б побажання, щоб так було. Щоб ви були задоволені і щоб Кришна був теж задоволений. Гарібо! Дякую. Отже, ми маємо цей вірш, я ще раз його прочитаю. Матчіта матгата прана бодхаянтах параспарам катхаянта щаман нітям тушянті ча раманті ча. Всі думки моїх чистих відданих поглинені мною, і все їхнє життя присвячене мені, завжди ділячись один з одним знанням і розмовляючи про мене, вони відчувають велике задоволення і блаженство. Це насправді один із чотирьох віршів у Бхагавад-гіті, які ми також можемо почитати, починаючи з восьмого вірша, восьмий, дев'ятий, десятий і одинадцятий вірші. Це є центральні вірші Бхагавад-гіти, які є, можна сказати так, в них є вся Бхагавад-гіта. Сама Бхагавад-гіта – це є енциклопедія всього ведичного знання. Вона є вміщена в Махабхарату. Махабхарата, вона також відноситься до категорії ведичного знання, але вона, якщо, наприклад, чотири веди, вони адресовані людям, скажімо так, з розвинутою більш свідомістю, Махабхарата і Пурани не адресовані Рамаянам, не адресовані людям, як сказано в самих писаннях, шудрам, жінкам і двіджабанху. Тобто двіджабанху – це ті, які народилися в сім'ях, навіть браманів, чи кшатрів, чи байш, але якостей таких не проявляють, тому їх називають банху – друзі. Да? Друзі. Слово банху означає друг. Друг когось. От. І тому, от, власне, Махабхарата написана, але в Махабхарату вміщена Бхагавад-гіта. І ця Бхагавад-гіта, в принципі, в ній є все те, що є в ведах, і більше того навіть. Навіть і те, чого в ведах немає. І Бхагавад-гіта, сам Господь Вішну сказав, що це є його особиста форма. Одного разу на Вайкунці богиня Лакшмі побачила Господа Вішну, ну, в таких роздумах. І вона його запитала, над чим він роздумує. І він сказав, каже, я думаю над величчю Бхагавад-гіти. Бхагавад-гіта, вона містить в собі, скільки? 700. 700 віршів. Але в цих 700 віршах є все, що є в всіх ведах, всіх писаннях. І навіть більше того. От. По цій причині Бхагавад-гіта, вона вважається царем всього знання. Над всіма писаннями. Царем всіх писань. В 9 главі, в 2 вірші Кришна каже «Раджа відьям». «Раджа відьям, раджа гух'ям». Ми ще до цього вірша може вернемося. І тому в Бхагавад-гіті є все. Є те, що в інших писаннях, є те, чого в інших писаннях немає, і вона є проявом самого Господа. Господь описав свою форму, цікава форма, між іншим. Господь, можливо, може приймати різноманітні форми, навіть форму такого писання.
Він сказав, що перших 5 глав Бхагавад-гіти – це є його 5 голів. І їхнє предназначення для того, що людина має мати відповідний стан свідомості, отриманий через це знання, для того, щоб в цьому світі правильно себе вести і жити. Цих 5 голів. Ми знаємо, що у Брахми є 4 голови, так? Але в деяких Пуранах описується, що у Брахми було на початку 5 голів. Брахма – це є втілення цього знання. Так? Брахма є втілення цього знання, і в нього є 4 голови. На початку у нього було 5 голів. Чому у нього 4? Є теж історія, коли Брахма почав творити, то проявилася в нього дочка, яку звали Бак. І вона настільки була прекрасна, красива, що Брахма не міг відвести від неї погляду. Він почав крутити за нею, вона почала, як дівчина, вона засмущалася і почала від нього ховатися. Але куди б вона не пішла, він почав головою за нею крутити. Вона пішла туди, він туди, він туди. І так в нього 4 голови виникло. Така історія є. І потім вона піднялася над ним, і він теж, в нього 5 голова виникла. Але це вже було занадто, вже було порушенням принципів. І тоді Господь Шива, він просто із милосердя, із того, щоб захистити цю богиню, 5 голову у Господа Брахми, так сказати, він її ліквідував. Ну, в нього, звичайно, не таке тіло, як у нас з вами, він від того сильно не пострадав. От, він лишився з 4 головами, і ці 4 голови є якраз втіленням цього знання. Але сама форма Бхагавад-гіти, як ми кажемо, вона має 5 голів, перших 5 глав, далі наступні 10 глав – це є руки Господа. Руки Господа, наступні 10 глав, по 15 главу, да, 5 плюс 10. І говориться, що людина повинна навчитися не просто отримати це знання, щоб просто його мати, а навчитися цим знанням керуватися в житті і допомагати іншим. Тобто будувати своє життя, так само те, як руки, вони руководять, керують, да? Так само на основі цього знання людина повинна у цьому житті керувати собою і своїм життям. І далі 16 глава, це є, говориться, що називається божественні і демонічні натури. І вона являється, каже сам Господь, вона є животом, де міститься все, що Господь проявляє в цьому світі. Да? З його живота виходить лотос. І таким чином... От. І дві останні глави, 17 і 18, це є ноги Господа. Так Господь описав свою форму. І от цей сьогоднішній вірш, він відноситься до категорії ось цих віршів, до категорії віршів, які називаються чатур-шлока. Чатур-шлока – це є вірші, які є, в яких, як ми сказали, якщо Бхагавад-гіта – це є суть усього ведичного знання, то 4 вірші, ті, які ми зараз прочитаємо з вами, один з них ми вже прочитали, 9-й, зараз ми ще прочитаємо, 8-й. Ахам сарвасья прабхавом, атак сарвам правартате, іті матва баджанте мам, будга бхава саман вітага. Я джерело всіх духовних і матеріальних світів. Все виходить з мене. Мудреці, які осягнули цю істину, служать і поклоняються мені всім серцем. Це є перший вірш. Другий вірш, який відноситься до категорії чатур-шлоки. Сьогоднішній. Мачіта мадгата пранабудхаєнтам параспарам катхаєнта щамам нітям тушянті чарамантіча. Всі думки моїх чистих відданих, поглинені мною, все їхнє життя присвячено мені, завжди ділячись один з одним знанням, і бесідує про мене, вони відчувають велике задоволення і блаженство. І ще 2 вірші. Тишам, Еванукам Партхам, Ахам, Аб'яна Джам Тамага, Нашам Ятма Гавастко, Г'яна Діпена Гасваті. Бажаючи виявити особливу милість, я, знаходячись в їхніх серцях, Росію пітьму невігластва, світочем знання. І 12-й вірш. А, ні, це ми вже прочитали. 10-й вірш я пропустив.
Тишам сатата юктанам баджаті пріті пурвакам, дадам і будхі йогам там, єнам нам упаянті те. Тим, хто постійно служить мені з любов'ю і відданістю, я наділяю розумом, який допомагає мені, який допомагає їм прийти до мене. Ось ці чотири вірші, вони практично складають всю суть Бхагавад-гіти. Так само, так як все ведичне знання міститься в Бхагавад-гіті, так само знання всієї Бхагавад-гіти міститься в цих чотирьох віршах. Це є життя цього писання. Знаєте, як є казочка про цього? Де є життя Кащея безсмертного? На кінчику голочки. А голочка міститься в яйці. А яйце міститься там в якомусь ранці, да? А це ранце міститься в дубі, в дереві якомусь. І потім навколо дерева того ходить кіт вчений, да? Мудрець, який розповідає істину. От. Так само і тут ми бачимо, як знання воно може комплектуватися і розширятися. Та? Воно може бути в одній сутрі викладено. Сутра – це є нитка. Який то вже є вірш? Матах паратарам наньят. Це сьомий вірш, 7-7, да? Матам паратарах наньят кінчит астіт хананджая. Зараз ми його прочитаємо. А, матах паратарам наньят кінчит астіт хананджая. Маї сарвам ідам протам, сутрема ніганаєва. О, завойовнику багатств, нема істини вищої від мене. Все суще покоїться на мені, подібно до перлин, які нанизані на нитку. І що це мається на увазі? Господь говорить, як він проявляє цей матеріальний світ. Він проявляє, відділяючи себе енергію. Енергію в формі землі, води, повітря, ефіру, вогню, ума, разума і его. Да? От є 8 відділених енергій Господа. І Господь входить в кожну з цих енергій. Вони немов перлинки. Знаєте, як то є буси у дівчат? У нас теж є буси, ми носимо кантімали. І ці буси нанизані на нитку. Нитка називається сутра. Сутра, да? І цієї нитки може бути не видно, тому що ці бусинки, вони, якщо вони щільно припадають одне до одного, вони перекривають цю нитку. І так само ми Господа не бачимо. Ми не бачимо тої нитки, яка пронизує весь цей світ. Але вона є. Вона є. І потім ми, по чому ми можемо зрозуміти, що вона є? По тих обставинах, по тих ситуаціях, які відбуваються в цьому матеріальному світі, ми можемо зрозуміти, як себе Господь проявляє. Як Він дає про себе знати. Да? І дуже цікаво, як Він дає про себе знати. В Бхагавад-гіті також він описує про це. Він описує, що різним категоріям людей, в залежності від того, які в них бажання і наскільки вони хочуть пізнати Господа, він проявляє себе по-різному. Він відповідає їм так, як вони того хочуть, і як вони по мірі того, як вони віддаються йому. Про це він говорить. Кому вірші? В 4 главі, 11 вірш, здається. Єят хамам прападянте, там стат хайва баджам яхам. Наскільки людина мені віддається, наскільки я їй відповідаю. І насправді досить багато людей в цьому світі хотіли би побачити Бога. Навіть так і говорять, ну де той Бог? Покажіть мені його. Да? Покажіть мені його. Але цікаво, ми їм кажемо, якщо ви хочете побачити Бога, читайте Бхагавад-гіту. Він там розповідає, де він є. От якщо ми візьмемо, наприклад, ту ж саму сьому главу, Господь говорить, о син Кунті, я є смак води, я є світло сонця і місяця, я є ом у ведичних мантрах, ом Нарайна Намагада, я є звук в ефірі, от зараз ми чуємо звук, да? Цей звук це є Господь, я є талант у людині, людина, яка сталановита, щось вміє, особливо їй вдається гарно. Це якраз прояв Господа. Далі він каже, я відначальний аромат землі. Земля має запах. Да? Я жар вогню. Коли ми щось на вогні жаримо, варимо,
то цей жарт це є прояв Господа. Я життя всього живого і аскетизм всіх аскетів. І далі так, він перечисляє. Це він говорить у 7 главі. У 7 главі. І пізніше, у 9 главі, він продовжує перечисляти, як він проявляється в цьому світі. І тепер будьте уважні, я хотів прочитати це, як він говорить, як він проявляється в цьому світі, щоб ми могли з вами порівняти про те, як він описує, як він проявляється в 7 главі. Ви запам'ятали трошки, так? Да? Що він каже, я смак води, я світло сонця і місяця, я є ом в медичних мантрах, я звук в ефірі, талант в людині. Тепер, що він говорить в 9 главі, давайте порівняємо, подивимося. В 9 главі він каже. Зараз, секундочку. Тепер так він каже. Я батько і мати цього Всесвіту. Я її опора і прародич. Я ціль пізнання, очисна сила. І ом. Так же. В деяких місцях він повторюється. В деяких місцях він повторюється, тому що повторення є мать учення, як кажуть, так? Потім далі він каже, я ціль і хоронитель, повелитель і свідок, обитель і притулок, і найближчий кожному друг. Якщо ви будете уважні, то ви зможете зробити, яка є різниця між тим, що він говорить в 7 главі, і між тим, що він говорить у 9. Хтось помітив якусь різницю? Я спочатку теж не помітив, чесно признаюся. По милості Бхактивігани Госвамі Махараджа я цю різницю побачив. Тобто, якщо в 7 главі він описує, ви знаєте, що у Господа є безособистісний прояв і особистісний прояв. На нашому прикладі це як можна назвати? От людина намалювала картину, наприклад. Так? Творця цієї картини ми можемо не бачити, але картину бачимо. І це є безособистісний прояв. Так? Господь створив цей світ. Ми його не бачимо як творця, але бачимо його творіння. І це є безособистісний прояв. Але якщо щось було створено, ми повинні розуміти, що того, що є створено, в нього є творець. І хто цей творець? І от якщо в 7 главі він описує свій безособистісний прояв у цих елементах природи, да? Вода, земля, ефір, да? То вже у 9 главі він описує свій особистісний прояв. Я батько всіх живих істот, і я мати, і я друг кожної живої істоти. Веди перечисляють, що є 4 категорії друзів. Може хтось з вас пам'ятає, я може всі не згадаю зараз. Є, вони підрозділяються на 4 категорії, і кожна з них якби має свій певний рівень, да, дружби. Певний рівень дружби. По-моєму, перший рівень це є оцей банху. Банху. Що таке рівень дружби на рівні банху? Да, що це за такий рівень дружби? Наскільки я чув, то це є люди на цьому рівні, вони дружать один між собою по порівнюючи себе один до одного на рівні того статусу, соціального статусу, життєвого статусу, на якому вони перебувають. Наприклад, ну це може в нас не так виражено яскраво, але там в західних країнах там є. Наприклад, люди більш такого аристократичного рівня, вони мають мати певний імідж. Тобто в них має бути певна машина певної марки, яка відповідає рівню цього їхнього іміджу, певна квартира, де вони живуть. Тобто дружина і все решта, то є по соціальному статусу. І якщо вони от між собою дружать, то тільки має бути, що така сама людина має бути на такому статусі, на такому рівні, як і вона. Якщо її статус, не дай Бог, понижається, то ти мені більше вже не друг, ти не підпадаєш під цю категорію. Чи ще до Ялі Таєві, Джай Гауранга, Кії, Джай. Це ще не можна навіть назвати рівнем дружби, насправді. Другий рівень дружби – це є рівень, який називається мітра. Мітра. І цей рівень дружби, що він передбачає?
Якщо той перший передбачає якісь соціальні такі ці, то рівень мітри передбачає, що я щось буду робити для тебе, а ти щось будеш робити для мене. От доки оцей принцип буде зберігатися, то наша дружба буде існувати і мати якісь, давати якісь плоди. Якщо тільки вона припиниться на цьому рівні, значить, я буду так. І це також не можна ще навіть назвати по-справжньому дружбою. Справжня дружба починається з рівня сакхі. Сакхі, ми знаємо, да? Сакха. І от тут уже, це вже більш включається емоційна сторона, коли люди між собою не просто на якихось соціальних підставах намагаються мати якісь відносини, чи на підставах комерційних, бізнесових, а вони співпереживають один одному, вони намагаються один одному допомагати, наскільки можуть, виручати один одного. І це їхній рівень дружби, мітра. Хто знає, де описаний цей рівень дружби у Махабхараті, кого Дур'йодхана і Карна. Карна і Дур'йодхана. От. Але Крішна каже, що він найкращий друг. Ні. Арджуна. Судама. Зараз ми скажемо про це. Ми ще не сказали про четвертий рівень дружби. Ми тільки три перечислили, да? Перечислили. А ще є четвертий рівень дружби. І цей четвертий рівень дружби називається сухрі. І сухрі – це є той рівень дружби сердечної чакри. Тобто це так, як двоє, як одне, знаєте. Вони як що один, то і другий. Знаєте, не просто переживають, співпереживають, а не просто живуть життям один одного і думають одне про одного. Так само Господь Бхагавад-гіті каже, що той, хто завжди думає про мене, то я так само думаю і про нього. Він друг мені, і я йому він друг. От Крішна, коли говорить, що він є друг кожного з нас, це означає, що він є другом на оцьому рівні, на рівні сухрі, на рівні серця. Це є найвищий рівень дружби. Ось. От так проявляється Господь, і так він себе описує. І різні люди по-різному можуть його сприймати. І для того, щоб Господа, ну якщо навіть не побачити, то хоча б відчути в своєму житті, для того Господь каже, що треба йому віддатися. Йому треба віддатися. І рівень віддачі є різний. Наскільки людина може віддатися, наскільки Господь їй буде відповідати. І ми можемо прослідкувати по Бхагавад-гіті також, які є рівні віддачі Господу. Бхагавад-гіта також містить це знання. І по милості Бхактів'яни Гусвамі Махараджа, тому що насправді не так просто ці от, знаєте, такі от якби перлинки оці познаходити самому. Це ми знаходимо по милості тих відданих, яким Господь відкривається. Вроді ми всі можемо взяти Бхагавад-гіту і читати, да? І ми можемо її читати роками. От. Але щоб знайти в них, щоб вона проявилася перед нами, повинна бути милість Господа, або яка проявляється через милість когось з його відданих. От. І такі віддані не можуть пояснити більшу глибину того, що ми можемо побачити в Бхагавад-гіті, чи в Бхагавад-гіті, чи в Шримад-Бхагаватам, наприклад. Да? І Господь говорить про ці чотири рівні відданості. Що це за чотири рівні відданості? Перший рівень відданості він описує в другій главі Бхагавад-гіти. Друга глава Бхагавад-гіти – це коли Арджуна намагається віддатися Крішні. Пам'ятаєте ту ситуацію, в якій він опинився? І він йому перечислює всі різноманітні аргументи для того, щоб йому не віддаватися. Але сам вже розуміє, що йому іншого нічого не залишається, як прийняти в нього притулок. І він в кінці говорить, він говорить цей вірш в сьомій главі, в сьомій вірш в другій главі. Карпанія дошупахата свабгава, причхавіт вам гармаса мутхачета, ячхреєхсян ніщітам брухітанми. І остання строчка. Шишястихам шадгімам твам прапан. Я більше не знаю, чому мій обов'язок. І слабість скупця, як це по-українськи буде? Жадібного, да? Жадібного. Скупець – це той, хто жадібний. Да? Залишила мене. Тому я прошу тебе, скажи мені прямо, що для мене є краще.
І останні слова Шишья Стихам, Шадгімам Твам Прапаннам. Віднині я твій учень і душа, яка віддається тобі. І він говорить, віднині я твій учень і душа, яка віддається тобі. І це є такий перший рівень віддачі. Коли ми можемо сказати, Господь, я твій. Кожен з нас так може сказати, правда? Господь, я твій, я віддаюсь тобі, я вже більше не хочу, я вже у цьому світі настраждався. Але Господь, він знаходиться в нашому серці. І він прекрасно знає ціну нашої такої віддачі. Він прекрасно знає, що як тільки трошечки ситуація покращиться, що зміниться на краще, зразу ти мені більше не дружок. Знаєте ту дитячу поговорку. І це є така придача, коли це є такий рівень придачі, коли відданий вроді би і каже, що я тобі віддаюся, Господь. Але насправді каже, я просто хочу слухати, що ти мені скажеш, відповідь на це. Я просто тебе готовий послухати, а потім я тобі скажу, ну добре, як нам зараз популярно казати, я тебе почув. Да? Я тебе почув. Але, вибач, виконувати це право я залишаю за собою. Буду я це робити, чи я не буду це робити. Це... Головне, що я тебе почув. Дякую, ти мені розказав. От. І це є рівень пізнання Господа через, власне, от, просто почути. Да? Це також вже це добре, непогано для початку. Да? Але це такий рівень. Наступний рівень, це коли відданий вже готовий якби, ну, взяти якісь обов'язки на себе, чогось більше, ніж вже от тут. Не просто послухати, бо є, можна послухати, але ще треба послухатись. Да? Послухати і послухатись – це трошки різні речі. Да? Коли нам щось говорять, ми можемо послухати, але щоб послухатись, то треба взяти і це зробити. Да? І от наступний вже рівень, він є у 4 главі Бхагавад-гіти, який цей вірш «Тадвітхі праніпатинам, паріпрашнена севаям, у падикшянті тагінам, яніна статва даршина». Це є рівень прийняття духовного вчителя. Людина приймає духовного вчителя і вона дає обітниці. Віднині я буду слідувати 4 регулюючим принципам, повторяти не менше 16 кругів. Ну, це в нашому випадку. В інших випадках, може, там щось, якісь інші обітниці дають. Але що це за рівень? Що це є за рівень? Це є рівень такий, що людина... Насправді це є релігійний рівень, це ж навіть не є духовний рівень. Людина на цьому рівні починає просто виконувати свої обов'язки як ритуал. Як ритуал. Їй, може, не подобається те, не хочеться їм. Вчитель каже, треба вставати рано, повторяти святе ім'я, приходити на Шримад Бхагаватам, слухати його. Але нас ще може не бути такого смаку. І ми це виконуємо, коли смаку у нас немає, бажання нас цього робити немає, то в нас така механічна практика. Механічна практика – це є ритуал. Ми ще навіть не розуміємо, для чого я тут до кінця роблю. Але я роблю, тому що пообіцяв. І результатом такого ритуалу приходять якісь матеріальні блага. Релігійність, ми знаємо, дхарма, артха, кама. Да? Дхарма – це є релігійність. Артха – в результаті релігійності приходить що? Артха – процвітання. І коли є процвітання, є якийсь ресурс, є чим насолоджуватися, то тоді ти можеш, людина має можливість кама насолоджуватися. Да? І оцей рівень, другий рівень придачі, ритуальний. Тобто Господь відкривається людині через оцей ритуал. Бо так людина хоче його бачити, так вона хоче його відчувати в своєму житті. Але вже от ті глави, які ми з вами прочитали, сьома глава, вже йде трошечки далі. Ми перелічили дхарму, артху, каму, але ще є рівень мокші, рівень звільнення. Да? І що таке є рівень звільнення, рівень оцієї мокші? Це коли людина хоче уникнути страждань. Вона хоче побачити Господа на тому рівні, що Він забирає від неї її страждання. І ачарі наші говорять, що у цьому світі є дві категорії істот, які не страждають, які не відчувають страждання. Перша категорія – це є ті істоти, які свідомість яких настільки притуплена, що вони практично живуть як тварини.
Тварини, вони не усвідомлюють, що вони страждають, правда? Вони весело щипають травку, дзьобають там по деревах, щебечуть, літають, да? І в них тільки чотири принципи в житті, які їжа, сон, секс і оборона, да? І вони не усвідомлюють, що вони страждають. Для них оці чотири принципи – це є насолода. Є друга категорія істот – це ті, які досягнули дуже високого духовного рівня, які практично змогли відділити себе від усвідомості своїй. Їхнє его повністю розчинилося, оманне его мається на увазі. І вони себе повністю не ототожнюють з цим тілом. Вони подібні до горіха, який всередині, насіння якого відділилося від скорлупи. І воно там калатає. І вони не відчувають впливу цих страждань. Хоча зовні може виглядати так, що на них страждання діють, але вони не відчувають, не переживають цих страждань. Це є високий рівень, і нам імітувати його не треба, і ми не зможемо навіть його імітувати. Між цими двома категоріями є прошарок людей, які відчувають страждання. Які відчувають страждання. І їх є три. Три категорії цих людей. Перша категорія – це є явні матеріалісти, які не хочуть ніяк. Вони хоч страждають, вони готові страждати, але Богу предаватися вони не будуть. І Господь Крішна їх описує таку категорію у Бхагавад-гіті, де в 7 главі, здається, да? В 7 главі, коли він перечисляє їх. Їх називає душквітіна, лиходії. Це є лиходії, які не хочуть віддаватися мені. Вони готові всім чинити лихо, гріхи одні роблять, да? І страдають від того, але мені віддаватися не хочуть. І він перелічує, що таких лиходіїв є так само 4 категорії. Це є мутхи, не також, як подібні до ослів. От. Я не буду зараз конкретно конкретизувати, просто їх перелічу. Мутхи, далі нарадхами, нижчі із людей, далі майяпахи та г'яни. Це категорія людей, які в цьому світі грають роль великих вчених і знавців чогось. Так? Але насправді їхні знання – це як велика… Вони в тій області знання розбираються, в тій. Але оскільки вони це все не з'єднують з Крішною, який є суттю всього, то їхні всі ці порції знання – це як велика кількість нулів без палички. Вони нічого не вартують. Хіба що, якщо вони долучаться до… якщо вони віддадуться на милість з Крішни. Але, на жаль, цього не роблять. Тому їх називають майя-пахвіта, г'яни. Г'яни – це, що вони щось знають. Вони щось знають в цьому світі, які знання мають. Але їхнє знання є пахвіта, вкрадене майєю. І четверта категорія цих лиходіїв душквітіна – це є ті, хто відверті атеїсти, асури, які конкретно не хочуть визнавати волю Бога, а хочуть нав'язувати свою волю. Оце категорії людей, вони просто страждають тупо, і їхні страждання, вони просто безмістовні в цьому світі. Їх можна уникнути, але вони цього не хочуть. Друга категорія – до цієї категорії належать люди, які вже, в принципі, стали на цей шлях. Це є благочестиві люди. Це є сукрітіна. Крітіна означає благочестя, а сукрітіна – це ті, які з благочестям. Вони стали на цей шлях поклоніння Богу. І їх також є 4 категорії. Перша категорія – це є ті, хто в біді. Хто відчуває, що їхнє життя в біді, не страдають. Реально, відчувають і розуміють це. Називають арта. Друга категорія – це ті, які, може, не в біді, але вони не задоволені своїм матеріальним становищем. Арта-арті називається на санскриті. Вони хотіли би покращити своє становище. Третя категорія – це є ті, хто… Вони просто з цікавості хочуть зрозуміти, як в цьому житті треба жити, щоб насолоджуватися, але щоб взамін не приходили страждання. От, це такі цікаві люди, вони просто цікаві, любопитні, да? В'ясо, по-моєму, називається. І четверта категорія, джіг'яса. І четверта категорія, це є рівень г'яни, але не тої г'яни, знаєте, такої от, зв'язаної з зовнішніми якимись проявами в цьому матеріальному світі знання, а це є ті г'яні, які шукають Бога, які хочуть зрозуміти, хто такий Господь як особистість. І Господь, Крішна, от цю категорію, він виділяє з тих 4 найбільше. Він каже, що вони
Хоч і ті також є добрі люди, він їх також відзначає, ті попередні три, але цю він особливо виділяє. І от це оця категорія, які встають на шлях поклоніння Богу, але якийсь час вони ще також відчувають страждання. Тому що говориться, що те, як от вилка, вентилятор, знаєте, лопасті вентилятора можуть крутитися, навіть тоді, коли ми його виключимо з розетки. Карма тих людей, що не є вичерпана, вона може крутитися і ще приносити якісь певні страждання. Тому ці люди, що тільки почали ставати на цей шлях духовності, вони ще можуть відчувати ці страждання. І тому, але вони вже борються, вони ще борються з цими стражданнями, вони борються з манією. Але це вже не є беззмістом, та як порівняно з тим першою категорією. Це вже, в цьому вже якийсь є сенс, тому що рано чи пізно вони очистяться і піднімуться на наступний рівень. От. І третя категорія, які страждають, але я навіть би не сказав, що вони страждають, вони є співстраждають. Це категорія людей, які схильні бачити страждання інших в цьому світі. Це люди, які так само вже дуже одухотворені, але вони не можуть терпіти, бачачи страждання інших людей, і тому оце страждання інших людей визиває в них співчуття. Ну, якщо це співчуття, то це можна сказати співчуття, співстраждання. Да. От. Оця категорія. І ось ця категорія людей намагається йти до таких людей і їм проповідувати. Їм давати оце знання Бхагавад-гіти, їм розказувати, хто вони є, яке їхнє становище, що вони не є, що вони не є ті, ким вони себе вважають, цим тілом, що вони є душа, яка знаходиться у цьому тілі. І мало того, що вони є душа, вони ще є слуги Господа Крішни. І якщо вони тільки це зрозуміють, то тоді вони повертаються лицем до Господа, і Господь проливає на них свою милість. Тому оця категорія людей хоч і страждає, але вони страждають зовсім по іншій причині, і це не є ті страждання, які відчувають у ті категорії, яких ми перечислили перед тим. От. І от ми з вами трошечки так поговорили на такі філософські теми, да? Насправді віддані от в цьому вірші, який ми сьогодні зачитали, коли вони збираються, вони обговорюють трошки і такі теми, але більше вони схильні обговорювати теми, які зв'язані з діяннями Господа, з проявами Його якостей. Да? Тому що це приносить, власне, ту шянтіча, романтіча, приносить цю радість і насолоду. Коли віддані говорять безпосередньо про самого Крішну і про Його діяння, і про ті якості, які Він проявляє. І ми сьогодні напередодні знаходимося, через два дні буквально буде Джанмаштамі. От, і це є явлення Господа Крішни в цьому світі. Да? І це є дуже-дуже велика подія. І ми можемо також трошечки зануритися в цю історію. Хоч трошки щось. Я бачу, по часу вже не дуже встигаю. Вже просад пропонується, 4-та година. Ми трошки регламентовані часом. Але ми можемо дещо згадати. Дещо згадати з того, хто такий Господь, як Він проявляється в цьому світі. Ми вчора на Шрімад Бхагаватам зачитували вірш, в якому Господа називають Матку Двіша і Матку Судана. От. Тобто ми знаємо, що Господа є багато імен. Крім того, що ми називаємо Крішна, Крішна – це як загальне ім'я, все приваблює. Да? Але по його діяннях різних, йому дають ще інші імена. В нього є багато імен, тисячі і тисячі імен Крішні є. І в Бхагавад-гіті Арджуна згадує, він називає його різні імена. Так от, ось ці імена, Матку Двіша і Матку Судана. Матку Двіша – це той, хто наказав демона матку. Ми можемо згадати цю історію, яка ми вчора згадували її, коли був вже проявлений цей матеріальний світ, був Господь Брахма вже, так? Господь Вішну на якусь мить занурився в сон. Занурився в сон. Ну, в нього є свої ігри. І говориться, що в той час, як він занурився в сон, з його вух вийшли ці два демони. Навіть точніше, не з вух, а з його вушної сіри. Два демони вийшли, яких звали Матку і Кайтапху. І ці два демони побачили Господа Брахму, і вони вирішили його вбити і забрати Веди. І вони вже по цьому стеблу лотоса почали добиратися, лізти до нього. І тоді Господь Брахма, він почав оспівувати гімни, які проставляють, не пам'ятаю, яку то богиню сну.
богиню сну, яка ввела Господа Вішну якраз в йоганідру. І коли він почав оспівувати ці гімни, ця богиня сну, вона вивела, пробудила Господа Вішну. І Господь Вішну, пробудившись, побачив ситуацію. І він почав, вступив в битву з цими демонами двома, Матхою і Кайтапхою. І говориться, що та битва тривала, якщо я не помиляюся, 5000 років. Ну, по тому леточисленню півбогів. 5000 років вона тривала, і Господь проявив таку ліву, що він не може їх вбити. І ці два демони від того, вони сильно возгордилися. О, ми такі могутні, він не може нас вбити. Тому ти повинен від нас отримати якесь благословення. Представляєте? Що вони настільки возгордилися, що захотіли Господу Вішну дати своє благословення. Ну, але Господь Вішну дуже хитро цю ситуацію влаштував. Сказав, окей, добре, дайте мені таке благословення, щоб я міг вас вбити. І вони тоді схитрили. Вони сказали, добре, ти зможеш нас вбити, я перепрошую, Господь Брахма був проявлений, але планети ще не були проявлені, бо це було тільки зразу після розруйнування Всесвіту. Ще весь Всесвіт був покритий водою. Я це забув якраз сказати, це дуже є важливо. Був покритий водою і не було жодного сухого місця. І тоді вони сказали, ну добре, якщо ти нас хочеш вбити, то вбий там, не вбивай нас на воді, а вбий нас на суші. Ну, не на суші, а ну, не на воді принаймні. Да? І тоді Господь взяв їх і поклав їх на свої лодишки, на свої ноги. І тоді він з ними собі дав раду. От. І ці два демони, в чому тут суть? Ну, це так виглядає якась легенда, знаєте, якась така казочка може. Насправді воно не є легендою, просто що в нас немає такого досвіду, щоб зрозуміти, що відбувається взагалі в цьому космосі, в цьому Всесвіті. Да? Ці два демони втілюють два пороки. Страх і сумніви. Страх і сумніви. І ми можемо розібратися, що собою являють ці два пороки страх і сумніви. Сумніви – це є такі, знаєте, в розумі коливання розуму, такі хвилі. Наш розум прирівнюється до поверхні озера. До поверхні озера. Якщо поверхня озера, або ще інколи прирівнюється до дзеркала, в якому можна побачити відображення. Якщо це дзеркало покрите порохом або озеро покрите такою, знаєте, на ньому хвильки такі йдуть, то важко в цьому озері побачити, що там глибше робиться. І оці хвильки – це і оці сумніви, які появляються в нашому умі, і через які ми не можемо сконцентруватися на чомусь одному. Вони заставляють нас, відхилятися з одного об'єкту на інший. Ми не можемо сконцентруватися на Господі. І таким чином, оці хвильки нам треба.